Вітаю вас, шановні друзі, це «Культурна тема дня» і я, її ведуча Олена Попова. Нагадую, що наша програма виходить в ефір щосуботи о 19:30, повтором у неділю о 13:40. Тема нашої сьогоднішньої програми – «Наш маестро». У нас в гостях родина відомого хормейстера, музиканта, педагога, заслуженого діяча мистецтв України, художнього керівника і головного диригента Чернігівського камерного хору імені Дмитра Бортнянського Любомира Мирославовича Боднарука, дружина Любов Боднарук, донечка Жанна Карпенко-Боднарук і її чоловік Анатолій Карпенко. Вітаю вас, шановні, в нашій студії. Вітаю. Вітаємо. Будь ласка, розкажіть про хорову асамблею пам'яті Любомира Боднарука. Ми вже сьогодні неодноразово говорили, а що таке асамблея? Розумієте? Тому що є фестивалі, є хорові фестивалі, є конкурси. А хорова асамблея – це збираються хорові колективи, які демонструють своє мистецтво, показують все, що вони протягом року набули і дарують хоровий спів людям. І, власне, ця хорова асамблея і вже проводиться в 9-й раз і присвячена пам'яті Любомира Мирославовича Боднарука. Це дуже прекрасно, що люди пам'ятають, згадують Любомира Мирославовича, бо його всі пам'ятають і вважають геніальним маестро. Спасибі. Ви розумієте, оце ж сьогодні якраз в день захисту дітей, так. У нього день народження і так. Виповнилося б йому вже 80 років. І останній його ювілей був, коли йому було 70 літ. А взагалі всі ювілеї – це було неповторні, красочні, фантастичні концерти у нас в Чернігові з аншлагом, з переповненим залом, з фундаментальною, шикарною хоровою музикою, от в чому може сказати і композитор Анатолій Карпенко, і народна артистка України Жанна Боднарук, які завжди брали участь у цих, власне, ювілейних заходах. Це було щось неймовірне, так. Ми не тільки брали участь, Жанна співала, скажімо так, в моїй пісні, деколи я й за пультом сидів, а деколи виходив на сцену з нашим маленьким синочком, і ми віршовано вітали дідю або Жанниного тата. Дідя – це для нашого Андрійка, дід. От, віршовано вітали, і потім пісні поздоровчі такі звучали. Такі були речі. А більше всього я пишаюсь тим, що нам довелось на головних святах в Україні, на Майдані Незалежності, в фінальному дійстві співати хору, і хор Бортнянського, ще декілька хорів, хор Київ, там, ще разом з хором Бортнянського нашу пісню «Братаємося» в фіналі цього святкового дійства. І цим я пишаюсь. Це було не раз, це два рази було, що так от співали. Дуже приємно. А, мабуть, головне то, що я маю за честь бути членом родини Любомира Боднарука. Це прекрасно. Я знаю, що ви, вся ваша родина, дуже підтримали Майдан, Революцію Гідності. У вас є пісні, присвячені Небесній Сотні і воякам-захисникам, так? Так, так, звичайно. Я так думаю, що кожен свідомий українець не міг не переживати, не міг це просто байдуже сприймати, а по можливості кожен вклав хто яку міг лепту в те дійство. Це в дійство, так, в підтримку, так, людей на Майдані і, звичайно, в підтримку хлопців, бійців АТО, тому що ми з Анатолієм їздили, як потім виявилося, ми були взагалі на нульовці. На ми мали за три дні 8 концертів. Це сольних концертів. Так, це була наша порив серця, порив душі. Це абсолютно добровільно, бо от хотілося підтримати. І це Волноваха, Ольгінка, Мар'їнка, ці всі знайомі, Курахово, ці всі знайомі всім назви. І ми бачили, як там
побут, скажімо так, умовно, тих хлопців, наших захисників. І виступали ми на полі, виступали ми в розбитому, розваленому клубі, на кузові автомобіля, який зняли перед і поставили колонки. Вони сиділи просто собі, хлопці сиділи на траві, на полі. Тобто це було незабутнє, це було неймовірне, коли ми бачили очі наших захисників, які це, знаєте, коли вони говорять, ви знаєте, ми вам так дякуємо, що ви приїхали. І було ще навіть прохання, не співайте нам пісні закличні, співайте нам те, так, щось веселе, не треба нам того, тому що ми і так тут стоїмо. Так. От. І це було, ну просто… Це так прекрасно, так. Це так прекрасно, це вас я характеризує потім... взагалі, розумієте, взагалі. Ну так, значить, так, а як можна, не можна байдуже бути... сприймати так, це все, що відбувається? Кожна подія, яка відбувається от саме от такого плану, наприклад, черговий боєць загинув. А в мене нова сива волосинка, розумієте? Ну, тобто ми не можемо байдуже це сприймати. Дуже болить душа і серце за Україну. Він би, я думаю, що він би тішився. І він тішився так, з того, так, що от діти побували там, що віддали частину своєї творчої праці, своєї душі саме отим хлопчикам. Ну, і тут на мирній території завжди підтримуємо всі благодійні акції і військових бригад в різних точках України. Навіть в Чернігові були. А в Чернігові двічі були на добровольчому лицарському хресті. Який організовував санатонік Фрис. Угу, от, так, і угу, це дуже проходило, ну, помпезно, з великим таким настроєм, таким прекрасним. І сльозами на очах, і з радістю. Отакі от моменти. Пані Любо, давайте згадаємо ті часи, коли ви разом з своїм чоловіком працювали в гуцульському ансамблі пісні і танцю. Давайте повернемось в ті часи. Згадайте, будь ласка. Це було? Цікаво. Коли це було? Але ніколи не забуду, так, коли приїхав новий хормейстер в гуцульський ансамбль, а ми так їдемо на гастролі, ну, на концерти, кожен має в автобусі своє місце. Так. І я так другий ряд сижу, ну, а керівник же ж на першому ряді сидить, і бачу, він так весь час повертається і на мене дивиться. Повертається і на мене дивиться. Думаю, чого це він так на мене дивиться? І так замітили дівчата, Люба, Любцю, та це ж він на тебе. Ну, отак от дивився і додивився. І ось яка родина. Так що Люба і Любця разом так, стали одною Люба сім'єю на багато років, тому що майже 45 років ми отак от тут прожили. І ви знаєте, таких моментів, от скільки раз питають Любомира, от Любомир Бориславович, ви ж нам з Тернопільщини, з Західної України, як ви? А він каже, для мене немає різниці. Бо це є Україна, так, це моя Україна, це країна Довженка. До речі, Довженка, от колись ми приїхали в музей, Сосницю, музей Садибу, а то була весна, а цвітіння яблунь. І ми заходимо, а там же ж ви знаєте, що сад Довженка, яблуки Довженка, так, це як символ цього музею. І завжди на столі велика таця, і там купа яблук літом і в зимі. І ми приїжджаємо, а там яблуні цвітуть. А там скатертина білий, стіл, скатертина, самовар, чай і якісь там помпушки. Це так люди нас пригощали, ви розумієте? І так красиво. Я ніколи не була, не пила чай під деревами з квітучими. І потім ми вертаємось уже, другий раз вертаємося з Сосниці і село, де великий архітектор Гайдамака, Анатолій Гайдамака з батьком жив. А то ще було початок 90-х років, і ми туди їдемо, і покійний Юрій Романович Коцюбинський, онук Коцюбинського, він віз цілий автобус директорів літературно-меморіальних музеїв України і завіз нас от до цього Гайдамаки. Ми заходимо на подвір'я, така груша велика і прапор. Синьо-жовтий прапор, а тоді ще це не було офіційно, було? То так? Тільки, Боже милий, а в саду отакі от столи отак збиті, столи, кукурудза, картопля, якісь млинці, і оце на 40 чоловік, на цілий Ікарус, отак зустріли оцих людей. Там були із Америки, із Канади були гості. От розумієте, ота щирість. І Любомир каже, як можна таких людей не шанувати? Так. Як можна цю країну і оцю місцину не любити?
От був хоровий фестиваль, скільки дітей співало, які шикарні хорові. От тут Анатолій слухав, він прямо залюбки, він дивувався, Жанна. Скільки цікавих, прекрасних співали творів, пісень, які колективи. І він дав цьому от основу. І не то, що основу, він зародив цю культуру, тому що, знаєте, хорове мистецтво на Чернігівщині раніше якось воно було більше такі вуличні пісні, там, тому що люди завжди, ну, чарку при столі, вони Україна співуча, так. Ми завжди співали. А це справжнє хорове мистецтво. Він започаткував це тут на Чернігівщині. Він це започаткував, так, він так, це створив, він так, навчив людей так слухати справжні хори. Хори академічні, хори світового рівня, світову класику, народну пісню, мистецтво сучасних, оскільки було, скільки от зараз сучасних музикантів пишуть, писали твор і направляли саме для Любомира Мирославовича в його колектив, тому що вони були впевнені, що він як зробить новий твір, який ще ніде ніколи не звучав, він буде показовим, він буде сприйнятий. Це чудово, так, це так, чудово. Так. Пані Жанно, ваші батьки були для вас першими вчителями. Взагалі першими вчителями і вчителями першими в музиці. І ваш шлях прогнозований. Музична школа, музичне училище, консерваторія, а потім естрада. І я згадую той час, 26 років тому, коли тільки в Чернігові з'явилось телебачення, і ми знаходились в будинку ЦНТІ, до нас прийшла дівчина, молода, красива, з гітарою. Попросила в мене дзеркало, я дала, вона поправила своє волосся, потім дала інтерв'ю і заспівала. Я була вражена дивовижним тембром її голоса. Це була Жанна Бондарук. І її переможна «Червона рута». Давайте згадаємо вашу переможну «Червону руту». Ну, бачите, як цікаво, нібито класична академічна музика, яку тато пропагував весь час, вів. Я свою музичну освіту отримала класичну, але тато в молоді роки, коли вчився в Чернівецькому музичному училищі, співав естраду. От він співав, в, як тоді модно було дуже, перед кіносеансами збирали там оркестр, поки публіка збиралася. Він співав. Я не знаю. Так. Особливо пісні з репертуару. Як цікаво. І Монтан, потім Ріо Ріта, оці всі Монтана пісні там різні. І та-да-да-ти. Сетю шансон. Та-да-да-та-та. Як чудово. Звичайно, це, напевно, воно десь перейшло так на мене, і нікуди воно не ділося, тому що це було моє дике бажання саме так, з дитинства. Я слухала музику, слухала пластинки, які були в нас вдома, потім пластинки я вже діставала, потім нам дарували, і записи потім на магнітофон були. І я не буду перечисляти ті всі колективи і співаки, на яких я росла, але я поставила собі ціль, і я її досягла. Так. Навіть якщо мені батьки казали, що не треба, не треба. Я гадаю, і чоловік, і син, і мама, і тато пишаються вами. Ну, звісно. Так. Звісно. І Україна, і багато ще людей. Ну, бачите, ще як по життю мені пощастило, що я зустріла людину, яка не могла, ну, тобто він не мог, не міг бути ніким іншим, як музикантом він і композитором. І я наша хотіла доля про це сказати. Пане Анатолію, у вас теж музична родина. Ось двом митцям легко разом? Легко, чого ж ні. Але не завжди. Так. Які твори, да, які пісні. У вас повна творча гармонія. Гармонія, бо гармонія також буває з дисонансами. Це також гармонія. Консонанс, зрозуміло, да? А і дисонанс також деколи буває. Бо без, скажімо так, без нормальної суперечки по якимось творчим процесам це не неможливо. Буде шляху. Не буде шляху. Та, ну, десь потім, так, якась істина десь потім з'являється. А якщо взяти, скажімо так, який у Жанни характер, от, наполегливий такий,
він до мене також стосується цей характер. І деколи доводиться витримувати. Ой-ой-ой. Ну, ти теж з характером не лукав. Навіть я деколи мамі дзвоню і кажу, кажу, мама, у вас дочка з характером. Ну, це сім'я, це родина, це добре, це нормально. Це нормально. Настільки плодотворна ця студія Карпенко-Боднарук, що це просто, розумієте, пісні, ну, щораз я приходжу в гості, мамці, ідіть, послухайте, яка нова пісня, ідіть. Боже милий, ну, і народжуються пісні, і які хочуть співати і ті. І так приємно, що от у Жаночки все-таки вже і студенти, які співають пісні Анатолія, пісні Жани. Так що, прошу. І не тільки пісні, і музика до вистав, яких, до речі, і Жана бере участь, і син наш вже бере участь в виставах. От я хотіла спитати, син. От, і так. Музика до кіно, а вистав у нас в театрі Франка тільки 4 вистави йде, плюс навіть в Росії йде по Гоголю «Ніч під Різдвом». Я музику писав для цієї вистави в Благовіщенську. Її поставили, і зараз по всьому світу вони возять. Мені тільки привіти присилають. Да. Каже, дякую, музика суперова. Як це приємно, світу. Як це приємно. Розкажіть про свого сина, Андрія. Де він навчається? Він навчається в академії. Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв на акторському. Тобто він коледж закінчив коледж культури і мистецтв як режисер. А тепер вирішив ще собі акторства набути, тобто він займається, і в нього є хист, вже неодноразово ми були на різних таких і показах, і де він брав участь у виставах як актор, куди вже запрошений в київських театрах. І навіть минулому році, саме рік тому у нас відбулась дуже цікава така прем'єра, міні-мюзикл, якщо так, ліричний мюзикл його можна назвати, де 4 головних герої. І цікаво так, що ті двоє героїв – це нібито ми, в юності, і ми, які є зараз. Ми самі як себе грали було? Тепер, а це в юності чудово. Грали Анатолій грав Андрійко, а мене грала дівчинка, сценарист, режисер тої вистави, вона Анастасія дуже Байдерина. Дуже хочеться потрапити вона, на вашу виставу. Ой, нам би, знаєте, це також дуже хотілося. В Ютубі, до речі, в Ютубі ми її виклали, можна подивитися. Ага. І там вистава цікава чим, тому що дійсно це більш мюзикл. Там звучить 14 пісень Анатолія, які 13 з них виконую я, потім в дуеті ми виконуємо. І це іде, діалоги йдуть віршовані. Сплітається текстів. З віршованими діалогами. Тобто акторські діалоги віршовані. Світлани Макаревської і Олени Матушек вірші. Дуже красива поезія. І якось так воно підібрано було цікаво. І дуже мені хотілося б, щоб ця вистава й далі жила, і, можливо, десь ми в Чернігів би могли би приїхати з нею, якби хтось ангажемент нам зробив. От, бо вона мобільна. Нас цього четверо, не так багато. І ви всі разом. Так. Але багато ліриків, багато музики, розумієте? Це дуже красиво. Поезія і пісні, і там Анатолій ще сідає за фортепіано. Він всі твори. Рояль – це ще один головний герой, за яким він сідає, всі твори компонує, а потім сольний ще має там фрагмент. Так що отакі от… Як це прекрасно. Прекрасно. А давайте ще поговоримо про ваші сімейні цінності. От, Жаночко, що ви взяли від мами і тата? Традиції, традиції любові до українських свят, до України, це напевно у мене десь там генетично, тому що це закладено, напевно, корінням, інакше це бути не може. Любов до України – це без пафосу. Це щиро, і через це так, напевно, вболіваємо зараз за долю України і за життя наших героїв, які наше небо мирне тримають, щоб ми зараз могли з вами навіть сісти, посидіти, поспілкуватись. От. Традиції свят – це дуже важливо, тому що це наше українське, це, знаєте, як родинне дерево, яке ми повинні знати наших предків, поки можливо, ми знаємо. Наше коріння.
Дуже шкода, що десь обривається там деякі корінці. Ну, така була ситуація, що десь і спалювалися ті документи, архіви і так далі. От. Але це важливо, щоб ми знали, щоб ми святкували Різдво, Пасху, щоб це літні різні свята, поважали наших козаків. Свято Покрови дуже важливе, тому що це зараз якраз виходить День захисників Вітчизни. І щоб діти наші це знали. І мені цього дуже хочеться. Я навіть своїм студенточкам, у мене дівчатка всі, я їм завжди намагаюся це розповідати, щоб вони це розуміли, щоб вони це знали, щоб вони це шанували. І хоч крім того, що я їм ставлю постановку і як правильно співати, і ми працюємо над естрадним вокалом і над естрадою поняття, я їм намагаюся любов до України прививати також. Бо що не в кожній родині це є. От в нас взагалі, в нашому коледжі, от я працюю в коледжі культури і мистецтв, у нас там така установка. У нас українське дуже це шанується. І от коли був День вишиванки, наприклад, так в нас стільки багато студентів і викладачів поприходило в вишиванках, що було просто дуже приємно. Це чудово, так. хай буде так, хай люди люблять Україну і все українське. І, звичайно, ми шануємо наших друзів, які шанують з нами наші різні традиції, тому що от є, наприклад, категорія в нас наших друзів, які, спілкуючись ще з нашим татком, з нами, вони от під час Майдану, наприклад, ще першого, перейшли на спілкування українською мовою. Молодці. Ну, це так, що про це важливо. Говорить. До речі, так. Як Любомир Мирославович в Чернігові, коли приїхав сюди, він українською мовою, скажімо так, заразив всіх тих людей, які його оточували. Вони також переходили. Причому він не казав, давайте переходьте, що це ви там, москальською і так далі. Він просто розмовляв українською мовою, він був толерантний, ввічливий, розумний, і чудовий музикант. І всі це, розуміючи це, переходили на українську мову. Отак і Жанна в Києві, ну Київ вже ж російськомовне місто, бо я народився в Києві, я це знаю по собі. От. Ну, один з таких людей, кого Жанна перевчила, це я. Це прекрасно. Прошу. Вибачте, мамце. І вона це сіє і серед своїх учнів, і серед друзів, ну, серед всіх, з ким спілкуються. От так. Це прекрасно. Нещодавно такий момент, наприклад, наші друзі, ну, вони самі колись давно ще приїхали до Києва з Донецька, але це такі гарні, порядна сім'я, вони стоматологи, і син вже їх тут виріс, от, і вони також дуже цим сильно переймаються нашими подіями. Але вони російською розмовляють, хоча чоловік її давно вже, товариш наш цей Олег, він давно вже так українською намагається. А Галя, дружина його, вона дуже рідко, і нещодавно був, у нас на першому радіо є така програма «Династії». І їх Галина Бабій запросила цю сім'ю, тому що і син у них стоматолог, і навіть невістка стоматолог. Тобто така от… Передача про стоматологів. Так. І про їхню родину. І тут чуємо, Галя говорить українською. Боже. Такою красивою. Красивою українською, трошки, скажімо так, вона стриманіше, ніж російською, бо підбиралась. Але я потім їй позвонила, кажу, почула, я просто була в такому захваті, вона каже, я це робила заради тебе. Який прекрасний приклад, який прекрасний. Бачите, сьогодні, от, коли зустріч була колективів на кладовищі, і Володимир Соховерський, директор музичного училища, він сказав таку гарну фразу, що Любомир Мирославович завжди мені казав, Володю, ти знаєш, що треба робити, щоб хор гарно співав? Ну, я кажу, там треба ноти, якийсь цікавий репертуар. То... Ні. Треба людей любити, треба дітей любити. Тільки це тоді буде. Дуже мудро. І от бачите, ота любов дітей, любов однорука до тих учнів. Ви знаєте, от такий був момент, що коли він лежав в лікарні, прийшли студенти,
Всі на колінах стали довкола ліжка і кажуть: Любомир Мирославович, приходьте, ставте двійки нам, тільки приходьте, щоб ви в понеділок уже були. Ви представляєте? Ви подивіться, як ми одіті. Ми точно так, як ви. І кроватка у нас має бути під сорочкою. Так, під, як ви розумієте? Любите, як ви виховуєте да, нас. Так, да, розумієте? І ви, а це тому, що дійсно ота любов до дітей, до людей взагалі. Якось ви розумієте, у нас, от я дуже рада, що от ви запросили на цю передачу, що у вас такі передачі проходять. Дякую пані вам. Олена. Ви розумієте, а от візьміть, от ми дивимось один негатив на телебаченні. Ми на дуже мало бачимо отої любові, простої, елементарної любові людської до людей, так, до тої справи, яку ти робиш. Розумієте, чомусь всі намагаються, як тільки прийти на екран, то сказати, о, то погано, от, а сам нічого не може зробити добре. І от я сьогодні, оця фраза сокровенна така була, що треба дітей любити, і тоді все буде добре. Шановні друзі, це «Культурна тема дня» і я, її ведуча Олена Попова. Ми виходимо в ефір щосуботи о 19 годині 30 хвилин з повтором, у неділю о 13:40. У нас в гостях була родина відомого хормейстера, музиканта, педагога, заслуженого діяча мистецтв України, художнього керівника Чернігівського камерного хору імені Дмитра Портнянського Любомира Мирославовича Боднарука. Дружина Любов Боднарук, донечка Жанна Карпенко-Боднарук, її чоловік Анатолій Карпенко. Дякую вам, шановні. Бажаю вам творчої наснаги, успіхів творчих в мирній, красивій, нашій вільній Україні. Дякуємо. Щиро дякую. Дякую, дякую вам.